Ти не згораєш в полум'ї століть, мій макрокосмос незрівнянний. Безмежжям часу в легкокрилу мить тобі освічуюся віршем. Кохаю, навстіж почуття, нехай лунають урочисто. Я Коростенка, я дитя, твоє надлегендарне місто. Простою парком у весні милую надзвичайним погляд. Птахи виплітують пісні вінком довершеним для Ольги. Малушу промінь обів'є, поверне у минулий вимір. Це моє рідне, це моє. Добриня і княжич Володимир, і мал над хмарами, і малюк, що бавить краплі у фонтані. Величний терен, кволий звук, тобі несу у покаянні, бо святість рідної землі нічим, ніким не замінити. Сповідуюся на риллі, щоб в чистоті з тобою жити, тюльпаном прорости крізь час, шипшину убирать в набисто, аби єдино знали нас. Моє величне, горде місто.